Вовк і чапля. Народна казка. Ішов голодний вовк. Він, бідний, так їсти хотів, аж в очах йому чорніло. Ішов він, ішов, аж гульк чапля стоїть. Підкрався вовк тихенько і хап її. Бачить чапля, що не переливки їй, та й каже: «Дозволь мені, вовче, хоч перед смертю потанцювати. Від цього мені шкоди не буде», – подумав вовк і дозволив. «Танцюй, коли хочеш, тільки швидше, а то я їсти хочу». Чапля перед ним із ноги на ногу перескакує, танцює, наче хоч усім відомо, що чаплі ніколи не танцюють. Скаче, а сама потрошку в бік відходить. А коли відійшла вже далеченько, піднялася і полетіла. Вовк подивився їй услід та й говорить: «І навіщо мені ті танці здалися, коли я їсти хочу?»